Усім привіт! Прямо переді мною зараз спеціалізований сервіс, який ремонтує мобільні телефони. Я здав туди ключ і зараз ми побачимо, що там відбувається. Так, ну що, ми додатково вирішили все-таки ключик наш почистити. Зараз фахівець в торговому центрі King Cross, місто Львів, збирає ключик. От, по огляді виявлено, що з ключиком все добре, немає ніякого візуального вигляду, щоб там щось окислялося. Я думаю, ми його збираємо, так, майстер? Так. І немає потреби нічого більше з ним робити, з ним все гаразд, правда? Так. Все добре. Дівчина скручує все на місце. Пройшло 10 днів після того, як наш ключик плавав. Майстер оглянув, ну і сказав, що все гаразд, не потрібно точно нічого робити. Каже, немає ніякої проблеми. Користуємось далі, але однозначно вже замовили ще один ключ. Все-таки рекомендую, думаю, кожен мене зараз розуміє, рекомендую все-таки мати два ключа, в разі чогось, якщо з одним щось не так, є ще один. А взагалі є додаток Tesla. На цей додаток потрібно правильно провести до кінця реєстрацію і мати ключ із телефону, це ще краще. Усім дякую, з вами був Роман, до побачення.